Володимир Даниленко, «Капелюх Сікорського», літературна агенція «Піраміда», Львів, 2010 рік. Читає Галина Шумська. Через затримку авіарейсів у засніженому аеропорту Бориспіль зустрічаються двоє незнайомих чоловіків. Чекаючи, коли дозволять польоти, один із них розповідає неймовірну історію, як на успіх видатного авіаконструктора вплинули жінка і капелюх. Насичений реальними фактами, що розкривають біографію видатної особистості і характер епохи, роман «Капелюх Сікорського» – це історія кохання, яке переросло у захоплення повітряною технікою. Саме цій невідомій сторінці потаємного життя майбутнього конструктора з жінкою має завдячувати світ появою гелікоптера. Роман про дивовижне кохання юного Ігоря Сікорського та Кароліни Гулій, почуття до якої він проніс через усе життя, про емігрування одержимих людей з України, малоросійські комплекси та успішних українців, які віддали свій талант чужим країнам. На католицьке Різдво я літав у Гостомель до матері. Мій батько помер 3 роки тому, а мати не хотіла переїжджати до мене в Зальцбург. Тої зими на Європу випав великий сніг. В Іспанії, Німеччині, Британії, Швейцарії, Польщі й Україні повалило дерева. Під заметами опинилися автомобілі, закидало дороги, зупинили роботу аеропорти. Я мав зустріти Новий рік з Катеріною Треффен, із якою познайомився у палаці Хельбрун. 29 грудня 2009 року я прибув на ранковий авіарейс Київ-Зальцбург в аеропорт Бориспіль. Мій літак мав відправлятися о 6:16 за київським часом. Але на таблоїді з'явився напис, що через погодні умови авіарейси затримуються. Потинявшись 1-2 залою, я зупинився біля вікна і через скло спостерігав, як схожі на жовті зебри машини з блимовками чистять сніг. Біля заметів на злітній смузі неквапливо походжали робітники у цитринових комбінезонах, що фосфорно світились у засніжених сутінках. У бюро довідок не змогли мене нічим втішити. Рейси мали відновити з 12-ї години. Треба було чекати. У залі з'являлося все більше пасажирів, і проходи між кріслами заставлялися валізами, кофрами, сумками. Я меланхолійно подивився на простір між колонами тісного аеровокзалу. Молода дівчина в насунутих на лоба темних окулярах посміхалася своїй подрузі, спостерігаючи за реакцією чоловіка, що сидів навпроти. Жінка передавала бутерброди і термоса товстому чоловіку. Між рядами розгублено походжав із немовлям на руках молодик. Недалеко від мене, виставивши повні литки у чоботях, задумливо сиділа русява дівчина з розпущеним волоссям у накинутій на плечі шкіряній куртці. Що було робити? Я вибрав крісло, зняв пальто, зручно всівся, замотав навколо шиї шарфа, насунув капелюха на очі і задрімав. «Вибачте, біля вас можна сісти?» – почув англійською крізь дрімоту. Я підняв капелюха. Переді мною стояв 50-літній чоловік у куртці з валізою на коліщатах. Його англійська була бездоганна, але щось невловимо знайоме в овалі обличчя виказало справжнє походження незнайомця. «Прошу?» – не зовсім чемно відповів я. «Перепрошую, ви з України?» «Ні, з Австрії». «То ви є громадянин Австрії?»
А вам це для чого? Вибачте, Ніколас Мацалок простягнув руку. Каву будете? Не чекаючи відповіді, він дістав великого термоса і подав мені пластикову чашку. Роман Шепель потиснув йому руку. Схоже, ми тут надовго, збентежено промимрив і вмостився поруч пан Мацалок. Кажуть, рейси відновляться з 12-ї. Надпивши каву, я зняв капелюха і поклав на сумку. Кава була смачна. То вони так сказали для заспокоєння. А насправді, аби хоч до кінця дня випустили нас із цих снігів, присмокнув Ніколас. Я ж цей народ знаю. А звідки вам його знати? Ви хто? Я американець. Задоволено завовтузився він. Але добре знаю свого діда, бабу, батька, матір і брата Даніела. А якщо знаєш стільки людей однієї національності, то вже можеш дещо сказати і про весь народ. Я промовчав і зауважив, що в залі з'явилося багато дівчат із сумками. І куди вони всі летять у такий снігопад, подумав я. Мій батько завжди говорив, ніколи не клади капелюха на стіл чи кофр. Чіпляй на вішалку, або вже краще тримай у руках, подивився на мого капелюха. Так краще зберігаються криси. Батько часто повторював, про талант, розум і статки чоловіка найкраще розкажуть його жінка і капелюх. Надпив каву і довірливо повернувся до мене. Чим примітивніший чоловік, тим більше він хоче одружитися з кінозіркою чи фотомоделлю. Бо от що я вам скажу, заворушив коричневим від кави язиком. Для чого розумному чоловіку кінозірка? Вона лише створюватиме для нього проблеми. А через це він не зможе самореалізуватися. Яскраві жінки потрібні неглибоким чоловікам, щоб вивищитися в очах знайомих. Мій дід і батько могли сказати за капелюхом про людину все. Розстібнув черевика Ніколас і поставив ногу в шкарпетці на валізу. Скільки людині років? Одружена вона чи самотня? Багата чи бідна? Розумна чи не дуже? Що читає? З якої вона країни і навіть які в неї політичні переконання? Бо стільки часу, як мій дід і батько серед капелюхів не проводив ніхто. Ну, ви вже, напевно, здогадалися, я з родини капелюшників. Мій дід до революції мав у Києві власний салон головних уборів, які успішно продавалися в Російській імперії. І чого там тільки не було? Брелі, канотьє, котелки, акубри, циліндри, шапокляки, конфедератки, болівари, сомбреро, клоші, панами, ковбойські капелюхи, кашкети, шуте. Примітка. Канотьє. Невисокий солом'яний капелюх із пласким верхом, вузькими крисами і чорною стрічкою. Акубра – австралійський чоловічий капелюх. Шапокляк – складений капелюх-циліндр. Болівар – капелюх-циліндр із широкими крисами. Клош – жіночий капелюшок у формі дзвіночка. Шуте – жіночий капелюшок-циліндр. Та коли до влади прийшли більшовики, дід встиг перерахувати свій капітал до Америки, забрати бабу і виїхати до Нью-Йорка. У баби були жіночі проблеми, через які вона довго не могла завагітніти, тож батько був пізньою дитиною і народився в Америці. «Моя юність припала на 80-ті роки», – заворушив розутою ногою пан Мацалок. Це був час, коли починалися брейк і реп, а диско вже доживав останні дні. На той час діди з бабою померли. Спочатку батько тримав салон у крамниці «Сакс» на 5-й авеню. А згодом створив мережу салонів по всьому місту. Його капелюхи мали авторитет серед визнаних майстрів чоловічої і жіночої моди
не лише Нью-Йорку. Я тоді навчався в університеті, заводив безконечні романи і про бізнес не думав. У ті роки мої подруги накладали на свої обличчя косметики більше, ніж Елізабет Тейлор у фільмі «Клеопатра». Жодна з них не виходила на вулицю, щоб не нанести рум'яна, не підвести очі і не покрити повіки трьома відтінками тіней. На язиках просунутої молоді вже крутилося слово «постмодернізм», коли я зрозумів, що пора заробляти гроші. Але настали часи, коли наш сімейний бізнес почав занепадати. Бо в Америці перестали носити не лише капелюхи, а й взагалі головні убори. Хто б міг подумати, що Америка зможе жити без капелюхів? Це все одно, що Ірландія без пива чи Україна без горілки. І що ж ви зробили? Я порадив батьку продати колекцію своїх капелюхів Інституту костюма Метрополітен-музею чи Лондонському музею Вікторії й Альберта і жити на дивіденди. Однак щосезону він вигадував нові моделі. Мій старший брат Деніел уперто тримався за батька, а той – за капелюхи. У мене не було стільки української впертості. Промучившися з ними, я 1991 року забрав свою частку сімейного капіталу і вклав у дві дубайські будівельні компанії. На моїх очах пустеля між Дубаєм і Абу-Дабі стала схожою на щетину неголеного араба. Так близько стояли один біля одного баштові крани. Через якийсь час я зрозумів, що вигідно уклав свій капітал і взявся інвестувати забудову штучних островів у Перській затоці Пальма-Джумейра. А як же ваші родичі? Вони свого дочекались. Минулого року на показах осінньої колекції Макса Жакоба і Стефано Пілаті почалося тріумфальне повернення капелюха в Америку. Батько вже старий, сімейним бізнесом більше займається Деніел, але в них ніби відкрилося друге дихання. Вони не встигають за молодими модельєрами, але сімейний бізнес стрімко пішов угору. От бачите, іноді впертість буває корисною, зворохобився я. Та саме в цей час оголосили, що з технічних причин відкриття авіарейсів із 12-ї переноситься на 14-ту годину. А я що казав? – вдоволено мовив Ніколас. Ну, може, з 14-ї частину рейсів відкриють. А дехто залишиться тут до 31 грудня. Я завовтузився, бо не хотілося зірвати новорічну ніч з такою дівчиною, як Катерина Трефен. «Бачу, ви вже починаєте нервуватися», – підтягнувся на сидінні Мацелок. «Маю пляшку вірменського коньяку «Ані». Давайте продегустуємо». Він дістав із валізи пляшку і маленькі металеві чарочки. Ми пили м'який вірменський коньяк і неквапливо розмовляли. «У нас ще є трохи часу, і, бачу, ви теж любите капелюхи», – кивнув на мого сіро-зеленого Стетсона. Примітка. Стетсон – ковбойський капелюх, створений підприємцем Джоном Стетсоном. «Тож я розкажу вам історію, яку розповів колись дід батьку, а батько – мені. Це історія про те, як вплинули на життя одного відомого чоловіка жінка і капелюх». Ніколас знову налив по чарці коньяку, ми випили, і він почав свою розповідь. Усе розпочалось із нетривкого ранкового сну, який перервала мати. Він брів хащами з озулиної дачі, коли налетів вітер, і тоді відчув поштовх, ніби хтось турнув у спину. Вітер шарудів у гіллі дерев і підштовхував його до провалля. Опиратися вже не мав сил, тоді м'язи напружилися, він намацав під руками щільне повітря, яке відчуває молодий птах, коли вперше вистрибує з гнізда.
відштовхуючись від пружного ефіру, завис над царським садом. Під білястою запоною неба гойдалися крони дерев і віддалялась земля, а він чіплявся за повітря і забирався все вище і вище. На сонці виблискували бані соборів, плесо річки, виднівся метушливий Поділ, кінські дилижанси, люди, автомобілі. Він боявся дивитися вниз, а коли глянув, від жаху закричав і почав падати. Ноги ковзнули об верхівку акації, він увесь стиснувся в передчутті удару. Але хтось ухопив його за плечі і почав трусити. «Прокинься! Прокинься!» Побачив обличчя матері. Свою кімнату, складений ранець, книжки. У пам'яті ще трималася картина падіння. «Пора вставати!» За сніданком Ігор мовчки їв яєшню і дивився, як у вікні гойдається гілка акації. «Пий молоко», – сказала мама. «Та після гімназії ніде не ходи». Ранок був теплий. На Фундукліївській дзеленькотів трамвай, чулося в'йокання їздових і вигуки молочарок. На вулиці батько впіймав карету і довіз його до Бібіківського бульвару. А він усе ще перебував у полоні сну. Здавалося, що сьогодні має щось трапитись, тому в гімназії був неуважний. Неприємності почалися вже на першому уроці, коли до класу зайшов бородатий протоієрей Тригубенко, перехрестився на ікону і сів за стіл. Гімназисти загрюкали кришками, сідаючись за парти. Він сидів за порізаною кишеньковими ножиками партою, дивився у вікно і неуважно слухав закон Божий. У класі пахло чорнилом і чулося монотонне бубніння священика. «Псікорський?» – почувся голос Тригубенка. «Повтори, що я сказав про роль жінки в першу гріху людини». Він здригнувся і впіймав на собі сердитий погляд вчителя. «Азм'єсм», – злякано забелькотів. «Одиниця», – побуряковів протоієрей. «Чухно, повтори». «Жінка – це драбина, за допомогою якої чоловік спускається в пекло». «5 балів, чухно, 5 балів». Кущуваті брови протоєрея виказували в ньому людину самолюбну і деспотичну. «Весна пробуджує у ваших тілах гріховні думки», – перекрикуючи калатання дзвінка, вигукнув Тригубенко і поважно вийшов із класної кімнати. Після закону Божого на перерві старшокласник Мацула дав йому грушу, боляче колупнувши великим пальцем по тім'ю. Наглядач Диня записав, як наступив на ногу опецьковатому хлопчику з підготовчого класу. А після уроку географії Ігор ледь не розбив пляшку з написом «Вода з річки Лімпопо». І вчитель довго його відчитував. Коли закінчились уроки, він вийшов на Бібіківський бульвар. Клейкі листочки тополь розпускали терпкий аромат. Над каштановим цвітом мляво кружляли хрущі. На Хрещатику сліпий лірник речитативом декламував довгу псальму. Коліщатко ліри терлось об струни і розтрушувало у повітрі звуки, схожі на дзищання джмелів. Біля лірника сидів босий хлопчик-поводир і лежала дерев'яна таріль з позеленілими мідяками. На краю бруківки несміливо визирали квітки молочаю. Пахло молодою травою і ще чимось п'янким і незрозумілим. Над вікнами кав'ярень і цукерень натягували смугасті тенти. Він пройшов повз купецький сад, де грав духовий оркестр. Із Дніпра долітали тужливі гудки пароплава. Довго брів алеями саду, доки не опинився у заростях зозулиної дачі.
коли до вух долетів віддалений дзвін Михайлівського собору, хлопчак у костюмі гімназиста почув, як у гіллі зашумів вітер, і перші великі краплі дощу важко впали на землю. Він стривожено озирнувся і зупинив свій погляд на верлоокій жінці в довгому брунатному платі і капелюшку з густо нафарбованими червоними губами. Якусь мить вона його цікаво розглядала. «Ку-ку!» – весело гукнула і поманила пальцем. Він підійшов, поправляючи ранець. Дощ періщив, здіймаючи куряву. «Ховаємось!» – вхопила його за руку і потягла в курінь, обкладений дерном. «А що тут робиш?» – кокетливо запитала незнайомка, струшуючи капелюшка від дощу. «Ходжу тут?» Не зовсім чемно відповів хлопчак. «Ой, які ми серйозні!» – пирснула вона. «А як тебе звати?» «Ігор». «А скільки тобі років?» «На трійцю буде 14». Відчула в голосі хлопчака задерикуватість молодого півника і засміялась. «Ого, та ти вже дорослий? Мабуть, дівчат лапаєш?» Він почервонів і буркнув щось під ніс. «А що тобі відомо про жінок?» – грайливо запитала вона. «Що жінка – це драбина, за допомогою якої чоловік спускається в пекло». «Ой, хто тобі таку дурницю сказав?» – дзвінко засміялась, відкинувши густе чорне волосся. «Протеєрей Тригубенко». «Господи, який дурний піп!» – пирснула незнайомка. «А ти знаєш, що за одну ніч жінка може відправити чоловіка в рай?» Вона була зовсім близько, ця гостроязика жінка, трохи старша за нього. Її очі сміялися, а все тіло випромінювало радість. І коли дощ зашумів і завісніло забарабанив облистя дерев, вона зняла з кілка чоловічого капелюха і простягнула хлопцеві. «Вдягни! Цей капелюх називається Федора. У ньому ти будеш дорослішим». «Для чого?» «Бо я так хочу». «А чий це капелюх?» «Один п'яничка забув», – показала зуби і підступила до нього зовсім близько. «А ти коли-небудь відривався від землі?» «Що ви маєте на увазі?» «Літав?» «Ні». «Ну то йди сюди. Я покажу тобі те, чого ніколи не бачив». Жінка притягнула його до себе, і він відчув, як рука незнайомки безсоромно полізла в штани. «Ого!» – обмацала настовбурченого півника. «А ти хоч раз пробував жінку?» «На день народження я цілував у губи свою кузину», – з викликом мовив їй. «О, то ти досвідчений чоловік!» – гортанно засміялась і потягнула його на розкладений поверх листя одяг. «Зараз я покажу тобі те, що ти запам'ятаєш надовго». І з подивом відчув, як усе відбувається само собою. Ніби його сьогоднішній сон перед пробудженням і ці руки, що роздягали його і доторкалися до тіла, якого ще ніхто не торкався, цей гарячий подих і язик, що проникав у його рот, і кущик жорсткого волосся, і ці граційні рухи вершниці, і крик, що потонув у шумі знавіснілого дощу, усе це було вписано в той сон. Політ і падіння. «Відчуваєш, як став дорослішим за своїх однолітків?» – солодко зашепотіла жінка. Він прислухався до себе, і йому здалося, що в серці щось гупнуло. Ніби хтось туди заскочив через перелази, там почав жити. Відкинувшись на розкладеному одязі, вони слухали, як розкотисто гримить грім і шумить дощ. А потім він доторкнувся до її розведених ніг, і все почалося спочатку. І так тривало, доки не стало тихо, і жінка вдоволено засміялась. «Ну що ж, з тобою було добре, але тебе вже шукає матуся», – обсмикала спідницю і заголила ногу.
«Доки підтягну панчохи, щоб тебе тут не було», – встромила ногу в скачану панчоху і, відпускаючи складки, почала її натягувати. А він подивився, як пристебнула бретельками кінець панчохи і скачала другу, і виліз із куреня. У царському саду пахло дощем і свіжою травою. Переступаючи калюжі, ішов додому і відчував, як у грудях клекочуть радість і страх. Боявся, щоб удома чи гімназії не дізналися про те, що відбулося на Зозулиній дачі. «Де ти блукаєш?» – нагримала мама. «Я вже нема що про...» – подумала. Він пробурмотів, що у кондитерській Кірхегейма пересиджував дощ і не міг вийти в місто. А потім повечеряв, поробив уроки і ліг спати. Усю ніч йому вчувався запах тіла незнайомки. І він мацав рукою свою настовбурчену плоть. Наступного дня після гімназії знову прийшов на Зозулину дачу. Повітря було напоєне запахами трави і цвіту. Над анемонами кружляли важкі джмелі і вгинали до землі чашечки білих квітів. Жінку він знайшов недалеко від Аскольдової могили. «Прийшов на останній урок?» – кокетливо запитала вона. «А вдома не будуть проти твоїх занять?» «Я вже дорослий», – густо почервонів. «А-а, з учорашнього дня?» – засміялась вона. Відчував, як свавільно відчиняє вона невидимі замочки потаємних бажань і відпускає їх на волю. Було так легко з цією молодою грайливою жінкою. Вона зірвала квітку анемони і простягла йому. «Хочеш дівчину? Анемона!» Штурхнула ліктиком його і взяла під руку. Вони йшли в напрямку купецького саду, коли біля осокори їх наздогнав присадкуватий чоловік у кашкеті й сурдуті. Його червоне кругле обличчя нагадувало начищений мідний таз, а над верхньою губою стирчали маленькі закручені вусики. Він безцеремонно тицнув пальцем Вігоря і невдоволено запитав: «Це хто?» «Мій брат-гімназист». «То хай погуляє», – буркнув Пузень. «Погуляй трохи, доки я буду зайнята», – узяла чоловіка під руку, і обоє швидко зникли в кущах. Ігор підійшов до куреня, де важко засопів і заохкав чоловік. У його душі розгорялися злість і відчай. Ще не знав, як називається це почуття, що переживав, стоячи біля куреня на Зозулиній дачі, про яку чув від батьків і гімназистів, що тут водяться лише босяки й дешеві повії. Йому хотілося повалити курінь, кусати, дряпати її, вхопити за хаботи цього прицюцькуватого курдупля, та через деякий час настала тиша. Зітхнув чоловік, і радісно засміялася жінка. «А ти не скупендя!» Незнайомець щось буркнув і виліз із куреня. Його обличчя блищало від поту. «Ну, в тебе й сестра!» – вдоволено витер із лоба піт і гукнув у курінь. «Бувай, моя Зозулько!» Весело насвистуючи, а він зник у напрямку Хрещатика. Хлопець уже закипав від злості, коли вона, поправляючи зачіску, вилізла з куреня. «А чо стоїш?» – запитала грайливо. «Теж мені кавалер!» І тут його прорвало. Кидався на неї з кулаками. Кричав, що вона брудна і продажна. І несподівано розплакався. «Ну що ти, дурненький?» Лагідно погладили його скуйовджене волосся. Завела в курінь і посадила на застелену долівку. Він схлипнув у її обіймах, а жінка перебирала руками його волосся і заспокоювала. Ніжні руки блукали по тілу і ставали все вимогливішими.
«А що це у нас тут настовбурчилось?» Солодко дихнула в обличчя, стягуючи з нього одяг. Лежав, затуливши обличчя рукою, і слухав, яка ніжна і гаряча вона всередині. «Ого, який ти!» – вдоволено мовила, наскакуючи на нього. «Навіть не скажеш, що гімназист. Одягнемо на тебе капелюха. Ось так!» – засміялася. «Ой, який серйозний! Ну, покажи, що ти мій господар, що ти мій чоловік!» – виштовхала Ігоря на себе. «Ось так!» Вони лежали, задоволені, мокрі від любовного поту. «Ось бачиш, ти вже й не плачеш!» – радісно притулились до нього. «Хочеш, відкрию одну таємницю. Якщо зрозумієш жінку, то зрозумієш увесь світ». Він лежав щасливий у її обіймах і слухав, як співають птахи і гудуть летючі комахи. На якусь мить зникли час, гімназія, вчителі, священник, тригубенко, автомобілі, трамваї, кінні екіпажі, а Зозулина дача здалася райським садом, у якому не було нікого, крім нього і першої у його житті жінки. «А як вас звати?» «А для чого тобі моє ім'я? Ще візьмеш і комусь розкажеш? Поліції чи батькам?» «Ну, ми з вами знайомі вже другий день», – почервонів Ігор. «А я навіть не знаю, як до вас звертатись». «Звертайся краще на ти. Так простіше», – посміхнулася жінка і обсмикалась. «А мене звати Кароліна Гулій». «Ми кудись збираємось?» – запитав її. «Я хочу з тобою вийти в місто». Обоє спішно одяглись і вийшли з куреня. Над анемонами гуділи джмелі. Десь поруч кувала Зозуля. Вони пройшли через царський сад і спустилися до Хрещатика. У потоці людей жінка взяла його під руку. По цей бік, де парні номери будинків, від Прорізної до Думської площі ходять лише повії, сказала вона. А порядна жінка має йти з чоловіком. Хай думають, що я твоя старша сестра або тітка. Але ви не схожі на мою тітку. «А скільки вам років?» «Ой, які ми ввічливі!» – кокетливо мовила Кароліна. «Ну, ми ж домовлялися звертатись одне до одного на ти». «То скільки вам?» – прикусив губу. «Років?» «У листопаді буде 17». «Ти старша за мене всього на 2,5 роки?» – сказав і озирнувся. У повітрі витала чуттєвість повій, кокоток і заміжніх жінок, що прогулювались під руку з чоловіками. Примітка. Кокотка – так називали жінок легкої поведінки, що перебували на утриманні своїх коханців. «А куди ми йдемо?» «Ось побачиш», – загадково відповіла. Вони зайшли у варшавське кафе на Лютеранській, де збирались актори, письменники, журналісти. І Кароліна замовила 2 кави. «А хто твої батьки?» «Мій батько – професор університету Святого Володимира, а мама – лікар». «Але не працює», – відповів Ігор. «Ой, тільки не думаю, що я завжди була такою». Коли подали каву, спохмурніла вона. «Ми жили у Боярці, невеликому курортному містечку за 20 верст від Києва. Мій батько служив на південно-західній залізниці. Я була в сім'ї одна. 2 старші сестри померли ще немовлятами, тож батько дуже хотів, щоб я була освіченою. Якось я гуляла в лузі, а недалеко від мене рвала щавель Мотря Маковійчук. Про неї говорили, що вона бачить людину наскрізь, наче дно крізь лід замерзлої ріки. Мотря подивилася мені в очі, аж по тілу пішов мороз. І сказала, що вибираючи між великим коханням і пісним шлюбом, я виберу пісний шлюб,
щоб доставити собі насолоду відчаєм і стражданням. Почувши це, я перечепилася за стару зарослу кротовину і впала на моріг. «А що таке велике кохання?» – запитала її. «Ой, яка ти некультяписта!» – відповіла вона. Після цього я не раз згадувала її слова, які хвилюють мене й досі. Початкову освіту мені дала мати. У Боєрці була тільки двокласна школа, тому в 11 років батько віддав мене до Київської приватної жіночої гімназії Олександри Дучинської і винайняв мені помешкання в міщанки Пігуль, недалеко від гімназії. У нашій гімназії панував дух свободи і лібералізму, і ми зверхньо ставилися до олівців, бо вважали, що їхні памороки забиті пришелепкуватими попами і монархістами. Примітка. Олівець – учень першої київської гімназії. У гімназії ми переписували поезію Олеся і читали Ольгу Кобилянську. Тож я була у курсі літературних і мистецьких подій. Щотижня їздила в Боярку додому. Дорога була недорогою, 48 копійок туди і назад залізницею. І так тривало, доки не помер батько. А мати вийшла заміж за лікаря. Недалеко від нас у Бору є курорт з мінеральними водами, грязьовими і соляними ваннами. Там працює мій відчим. Коли мені виповнилося 16 років, він почав чіплятися. Одного разу матері не було вдома, і він мене зґвалтував. Згодом мати помітила, що її чоловік звертає на мене увагу, і почала ревнувати. Тоді я стала менше приїжджати додому. А згодом вона заявила, що 50 рублів на рік за гімназію їй не по кишені. Після чергового скандалу я кинула гімназію і опинилася на вулиці. Півроку заробляла на прожиття у фіалковому закладі біля Бесарабського ринку, де під вивіскою дантиста був бордель. А після сварки з хазяїном поселилась на зозулиній дачі. Допила каву і подивилась у вікно. Але скільки я тут пробуду? Вночі у курині холодно. У Дніпрі купаюся, перу білизну. А кому я буду потрібна, якщо захворію? Дочекаюся перших заморозків і піду здаватись у дім терпимості, де зароблені гроші забиратиме якась жадібна матуся. Покликала офіціанта і попросила рахунок. «Мадам Кароліно», – почервонів Ігор, – «кавалер має розрахуватися за свою даму». Дістав із ранця 40 копійок і поклав на стіл. «Ну, якщо кавалер такий люб'язний», – посміхнулась вона. Спустившись до Хрещатика, Кароліна пройшлася з ним до готелю «Континенталь», але раптом зупинилася. «Коли прославишся і заробиш багато грошей, знімеш для мене у «Континенталі» такі апартаменти, які знімав тут емір Бухари Саїд Абдул Ахад Хан. Запросиш? Влаштуєш романтичну зустріч і будемо кохатися, розмовляти і насолоджуватися життям. А зараз іди робити уроки». І доки Ігор отямився, вона загубилася серед чоловіків і жінок метушливого Хрещатика. Під ранок знову наснилася Зозулина дача. Він стояв поруч із Кароліною і дивився, як вона сміється. Її сміх заповнював царський сад, а відлуння долітало до Хрещатика. Усі повії, кокотки і поважні сімейні матусі від Прорізної до Думської площі зупинились і здивовано вслухались у той відгумін. Припинили рух трамвай, кінні карети й автомобілі, а емір Бухари Саїд Абдул Ахад Хан у білому тюрбані та вишитому шовковому халаті стояв біля готелю «Континенталь» і зачудовано слухав сміх Кароліни. «Хочеш, я покажу тобі, як літаю?» – запитав її. Жінка перестала сміятись, і знову зарухались люди, автомобілі, трамваї, кінні карети –
а бухарський емір подався до готелю. Відчув, як його тіло напружилося, і під м'язами утворився щільний потік повітря. Відштовхуючись від нього, здіймався все вище і вище. Внизу виднілися Дніпро, Царський сад, Хрещатик, Поділ, золоті бані соборів. Повітря нагадувало густу цукрову патоку, що тримала його в польоті. Розслаблюючи м'язи, повільно спустився на землю біля Кароліни. «А візьми мене з собою», – попросилась вона. «Хапай за руку». Її тіло було важке. Він опирався об потік повітря, але Кароліна тягла вниз. «Ти не можеш, не можеш!» – кричала йому. Дивився на її сердите обличчя, на широкі стегна і великі груди. Була зовсім гола, але навіть без одягу і взуття занадто важка для польоту. «Ну, придумай щось, ти ж чоловік!» – гукнула розпачливо, і вітер затріпотів її важким волоссям. «Я приладнаю тобі гвинта!» – дістав із ранця складеного ножика і почав майструвати. Летючий пристрій вирізав із верби, приладнав до її спини вісь із гвинтом, схожим на парасолю. Накрутив, пустив, і гвинт підняв жінку в небо. Вони летіли поруч, тримаючись за руки. Зупинилися трамваї, автомобілі, кінні екіпажі, повії, кокотки, заміжні жінки, міцно тримаючи під руки своїх чоловіків, щоб не втекли. А емір Саїд Абдул-Ахад-хан на весь Хрещатик кричав: «Продай мені цю жінку з пропелером! Я дам тобі за неї 1 000 000 рублів і 100 арабських жеребців, злих як шайтан!» Вона летіла над містом. Він тримав її за руку, і сміх Кароліни лунав від Думської площі до готелю «Пале-Рояль». Та щось хрухнуло, і вони почали падати. «Падаємо!» – злякано закричав, хапаючись за її руки. «Зламав моторчика! Зіпсував таку жінку, бож сиз!» Здіймаючи руки, загукав бухарський емір. Примітка: бож сиз – дурна голова. Узбецьке. Бруківка була вже зовсім близько. Біля аптеки Марцинчика в обличчя вдарив струмінь теплого повітря. Заіржав кінь, захрипів, напинаючи вуздечку. Їздовий натягнув вішки, засюрчав городовий, заверещали перелякані міщанки. Він заплющив очі і прокинувся. Чулося важке цокання годинника у дерев'яному футлярі. За вікном туркотіли голуби. Була субота. Цього дня його не будили, щоб міг виспатись. Але Ігор почав одягатися, бо не йшов із голови сон про гвинта, що піднімає в повітря. А це ідея. Згадав, як у дитинстві мати читала про Леонардо да Вінчі, що намалював летючу машину, яка укручувалася в повітря, наче свердло. «Куди ти? Поспав би. Сьогодні ж субота», – здивувалася мама. «Я буду конструювати гелікоптера», – надкушуючи пирога з сиром, сказав Ігор. «Пам'ятаєте, ви колись читали мені про Леонардо да Вінчі? То ти будеш удома?» «Ого», – допив склянку молока, подякував матері за сніданок, замкнувся у своїй кімнаті і почав малювати схему летючого корабля. 2 дні майстрував удома гелікоптера, а в неділю після вечері показав, як літає ця дерев'яна машинка. Накрутив гумку, відпустив, і гелікоптер захурчав і полетів до стелі. «Подивіться, Іване Олексійовичу, що сконструював ваш син?» – радісно повідомила мама. Батько вийшов із кабінету і неуважно спостерігав за польотом іграшки.
Ще Авлгеллій у своїх аттичних нещах розповідав, що математики гукнула навздогін мама. «Я буду випробовувати гелікоптера. Ну, тільки ж дивись, не підлізь під трамвай. Добре!» Та Кароліни він не знайшов. Замість неї в курені порядкувало двоє дебелих жінок. «Тобі кого?» – запитала молодша. «Кароліну?» «Можеш не шукати. Її вже тут нема». «А ти ще не малий?» подивилась на нього старша. «Мене брат послав», – збрехав їй. «На скільки років твоєму брату?» 18. «Передай, хай приходить. Ми знайдемо йому гарну заміну», – засміялися жінки. Ігор похнюпився і пішов. «Гей, ти, чуєш?» – гукнула навздогін молодша. «Якщо шукаєш Кароліну, то вона на Подолі, у якомусь борделі». Увесь тиждень шукав її на Подолі. Блукав між купецькими будинками і крамницями, зазирав на житній базар, крутився біля щекавиці. Вже втратив надію знайти жінку, коли під вечір на Нижньому валу зіштовхнувся з розкішною молодою панянкою в білому капелюсі. «Ти що тут робиш?» – здивовано вигукнула вона. Перед ним стояла Кароліна у довгій волошковій сукні з білопінним мереживом, схожа на русалку, викинуту на берег Дніпра. І тільки яскраво нафарбовані губи видавали її професію. «Я сконструював гелікоптера і прийшов тобі показати», – накрутив гумового моторчика, і дерев'яний апарат захурчав, піднявся над їхніми головами і приземлився на бруківці. Ледве вихопив його з-під кінських копит. Їздовий сердито в'йокнув, і карета прогуркотіла нижнім валом. «Такий вітрогон!» – суворо мовила Кароліна. «А якби потрапив під копита?» «Я шукав тебе на Зозулиній дачі, але зустрів там двох гергеп». «Вони вигнали мене з куреня», – спалахнула Кароліна. «Тут такі торбохватки, що з горла видеруть. Зараз я в Мартиреус. Кожен чоловік платить мені 5 рублів, але всі гроші віддаю господині. Вона мені дає марки, а в кінці місяця обмінює їх на рублі. Вираховую за нічліг, обіди, білизну, одяг. На руки одержую менше, ніж заробляла на Зозулиній дачі. Зате вночі не мерзну і не боюся, що пограбує босяк чи заарештує поліцейський. Ти щось хочеш мені сказати?» Пильно глянули йому в очі. «Я зробив його схожим на тебе», – підняв іграшку. «Цей дерев'яний птах нагадує твоє тіло». «Ну що ж, приходь, коли зробиш більшого, щоб я могла в ньому літати», – глузливо провела пальцем по гвинту. «І тоді ти будеш моя?» «І тоді я буду твоя», – засміялась в обличчя. «А до цього, щоб я тебе тут і не бачила». Сутеніло. Біля сірого доходного будинку загорівся червоний ліхтар. Голосно прогуркотіла карета. Ляснув батогом і в'йокнув на коні їздовий. Кароліна різко розвернулась, сердито зацокала під борами і зникла за дверима будинку з червоним ліхтарем. Кароліна увірвалась у життя зненацька, пробудивши почуття, яке ще мали дрімати. Йому здавалося, що відтоді на обличчі з'явилася печать гріха.
яку бачать учителі, батьки, сестри. І він не знав, як приховати від близьких і чужих людей свій зв'язок із цією жінкою, про яку думав увесь час. Після того, як вона прогнала його і зникла за дверима будинку з червоним ліхтарем, Ігор не знаходив собі місця. Щодня чатував її біля будинку на Подолі, та Кароліна не з'являлася. І вже почав думати, що виїхала з міста. Однак після свого дня народження зустрів її, коли виходила з карети. Кароліна ступила на бруківку у платті, схожому на квітку лілеї. Світлий капелюшок ледь торкався її темного волосся, що спадало на плечі. Широкі стегна, осина талія і плаття нагадували дзвін із шлейфом піни, який вона притримувала, коли ступала, наче пливла над розімлілим від сонця Подолом. Її обличчя було припудрене рисовою пудрою, а рукави плаття нагадували крильця нічного метелика. «Це знову ти?» – запитала Кароліна. І його голос став колючий, наче скалки богемського скла. «Я шукав тебе, щоб відзначити свій день народження». «О, пам'ятаю. На зелені свята я подимки тебе привітала», – глузливо мовила вона. «Індіанським хлопчикам, що розмовляють мовою, розбестить тебе сестра. А твій батько про це знає?» «У мого татуся прогресивні погляди», – розгубився Ігор. «Він очолює кафедру душевних і нервових хвороб в університеті Святого Володимира». «Ой, ти такий смішний», – захихотіла вона. «Ну хіба можуть у цій гнилій імперії дати університетську кафедру людині з прогресивними поглядами?» «Мій тато – смілива людина». «Смілива людина!» – перекривила його, і в її очах спалахнули метиві вогники. «У Києві є тільки одна смілива людина – мадам Косач, що навіть на прийомі в генерал-губернатора говорить українською». Примітка. Ольга Косач, 1849-1930 роки. Українська письменниця Олена Пчілка, мати Лесі Українки. До неї шанобливо ставиться поліція, і коли вона з'являється, у людей вирівнюються спини, і вони згадують, як колись були вільними. А твій батько навіть подумати про це боїться. Та згадай йому про Конституцію Орлика, то помре з переляку. Але що я тобі це розказую? Ти від цього такий далекий, як я, від нормального життя. Але ж ти не завжди будеш такою, несміливо зауважив їй. Так, я не збираюся бути повією, заклекотіла лють у її голосі. Я хочу вийти заміж, мати свій дім, сім'ю. Хочу ходити на вистави Марії Зеньковецької і носити плаття від Поля Пуаре. «Я думаю, що ми відзначимо мій день народження», – похнюплено мовив Ігор. «Зайди в Семадені і з'їж дві порції фісташкового морозива», – насмішкувато мовила Кароліна. «Тільки обережно, не застуди горло. Татусю передавай вітання. Нехай краще підтримує корону Романових, бо ще чого доброго впаде. Адів, мій хлопчику». «Ти повіє, повіє, блядь!» Вирвалося з нього, і він аж злякався цього слова, яке чув від вуличних хлопчаків, але ніколи його не вимовляв. Вона відважила йому лункого ляпаса і сердито зашипіла. «Твій батько більша повія. Якщо я хоч раз тебе тут побачу,
скажу швейцару, щоб здер штани і на вулиці відшмагав. Тоді назавжди забудеш дорогу до будинку терпимості». Війнувши мереживом, зацокала до будинку, в який заходили і виходили чоловіки, і зникла за дверима. Він стояв перед дверима, і по його щоках текли сльози. Ще ніколи Ігор не був таким спустошеним, як сьогодні. Проблукавши допізна містом, він прийшов додому, коли сім'я вже вечеряла. Уся кімната була просякнута задушливими пахощами жасмину. «Де ти був?» – запитала мати. «У місті», – втомлено відповів. Олена з Ольгою визирали з-за букета. «Після вечері зайдеш у мій кабінет», – суворо мовив батько. За столом зависла напружена тиша. Після вечері він стояв перед батьковим столом. З лівого боку столу лежало три важкі фоліанти з медицини, з правого – конспект. Батько сидів у кріслі і уважно розглядав сина. «Ну, так і будемо мовчати?» Ігор розглядав свої опущені руки. «Останнім часом ти став якийсь не такий. Що трапилось?» «Нічого». «Що таке нічого?» – розсердився батько. «Нічого – це те, що ти засвоїв із закону Божого? За це тобі протоїрей Тригубенко поставив кола? Я не повинен повторювати всякі дурниці за нерозумним попом, що жінка – це драбина, за допомогою якої чоловік спускається до пекла». «Та як ти смієш?» – аж захлинувся від обурення батько. «Він твій учитель? Та що про мене сказали таке студенти? Про вас кажуть ще не таке. То, може, повториш? Бо я про це нічого не знаю», – посунувся до нього батько. «Ну? Ви боїтесь навіть заїкнутись, що за 5 верст від Києва ніхто не говорить мовою, якою розмовляємо ми, і що дід Олексій ніколи не вважав себе росіянином, і що наша мама – спілкуються з сільськими жінками їхньою мовою. І що ми насправді не ті, за кого себе видаємо. А ви навіть боїтесь у цьому зізнатись». Батько почервонів і закашляв, ніби ковтнув гарячу картоплину. А потім його прорвало. «Де ти набрався цих мазепинських ідей? Та не дай Бог, щоб це десь почули. Ти хочеш, щоб через тебе мене вигнали з університету? Щоб нашу сім'ю пустили етапом до Сибіру? Та я професор Київського університету», – вигукував, загинаючи пальці, «завідувач кафедри, голова правління Фребелівського «А ті, хто її любить, залишаться ізгоями. Тому я не хочу її любити, щоб не бути ізгоєм. Я, син бідного сільського священника, зробив блискучу наукову кар'єру тільки тому, що вірно служу Російській імперії. Тут, якщо влада і опиниться в руках щирих патріотів, то довго в них не пробуде, бо вони перегризуться між собою, як собаки за кістку. А потім прийдуть справжні господарі і наведуть такі порядки, які захочуть». Довго сопів і приходив до тями. «І щоб я від тебе цього більше не чув!» Всю ніч Ігор крутився і тихо плакав. А на ранок вирішив назавжди покинути це місто, щоб ніколи більше не бачити Кароліну. «Я хочу до Сергія. У кадетський корпус. У Санкт-Петербург», – сказав уранці батькам. За столом стало тихо. «А як же гімназія?»
– скрикнула мама. Здивовано подивилися на нього сестри. І тільки батько суворо мовив, забрязкотівши столовим начинням. «Маючи чин дійсного статського радника, я можу віддати його до будь-якого навчального закладу Росії, навіть у пажеський корпус». І подивився у вікно, звідки долітав ранковий крик молочарки. «У Києві бродять небезпечні ідеї. Хай їде. Може, у Петербурзі його навчать любити імперію». Так за сніданком була вирішена подальша доля хлопця. Тож у 1903 році відбулося три важливі події. Уперше здійснили політ на літаку брати Райт. Костянтин Ціолковський опублікував дослідження світових просторів реактивними приладами, в якому розглядав питання про польоти в космос і колонізацію сонячної системи. І після сварки з Кароліною Гулі київський гімназист Ігор Сікорський виїхав на навчання до Санкт-Петербурга в морський кадетський корпус. У казармі був напівморок. У безживному повітрі синьо горіли нічники. Біля дверей важко зітхнув днювальний. Хтось голосно випустив гази і почувся здушений шепіт. «Сікорський! На шухер!» До крайнього ліжка у кінці казарми наблизились чотири постаті у нічних сорочках і чоботях. Вони підійшли до сонного кадета. Чулось сонне посвистування закладених носів і чиєсь монотонне белькотіння. «Роби темну!» Гасюк натягнув на голову сонного ковдру, двоє тримали обм'якле у вісні тіло, а ще двоє били чобітьми по чому попало, доки накритий ковдрою перестав вириватись і здушено захрипів. «Розбігайсь!» В умивальник, хитаючись, зайшов згорблений кадет Черкесов і довго харкав кров'ю, стогнав і схлипував. «За що його так?» – пошепки запитав Сікорський кадета Гасюка. «Його змусили пити чорнило, а він доніс корпусному начальству», – зневажливо мовив Гасюк. «Я би нам завжди роблять темно». «А чому він повинен пити чорнило? Не знаєш законів цуку?» «Черкесов слабак, а слабаків треба виховувати», – потягуючись у ліжку, відповів Гасюк. «Завтра неділя. Якщо Черкесов знову донесе, і це дійде до римського Корсакова, то вранці ти, Сікорський, носа з казарми не висунеш». Примітка. Цук – дідівщина серед кадетів Російської імперії. «А я мав зустрітися з знайомою гімназисткою». «Три роки дивлюсь я на тебе, Сікорський», – ошкірився Гасюк. «І думаю, чому ти в цій казармі? Ти що, з військових?» «Мій батько – професор університету, а дід і прадід були священниками у Сквирському повіті Київської губернії». «А, то ти, виходить, шпак? А чому ти тут?» Примітка. Шпак – зневажливе прізвисько цивільних. «Посварився з дамою серця». «Ух ти!» – завовтузився у ліжку Гасюк. «Це вчинок справжнього офіцера. Але невже ти хочеш усе життя воювати за віру, царя й отечество і померти у чині повного генерала?» «Ну, якщо чесно, я про це не думав. Моє серце розбите. Я просто виїхав з Києва, щоб її не бачити». «Ну, не схоже, щоб тобі подобалася казарма». «Мені тут не подобаються порядки, це ж якась дикість». «Ну, я б сам зробив тобі темну», – відвернувся Гасюк. «Але ти не ябеда. І в тебе завжди можна списати математику». «А хто ввів ці правила?» «Ха, Корнет Лермонтов. Це він провів».